За перепланування колишнього навчально-виробничого центру у дитячий садочок, що на Порика 5А, взялись у липні цього року. За цей час зробили новий дах, спорудили поряд пральню, провели електрику, утеплили будинок всередині. Зараз виконують внутрішні оздоблювальні роботи. Стелять нову підлогу, шпаклюють стіни, клеять шпалери. Те, що треба. Стараємося. Мусимо зробити для дітей, щоб вони були тут їли гарно, бо це в нас буфетна. Дитячий садочок розрахований на дітей раннього і дошкільного віку. Загалом буде 10 груп. Як тільки на приміщення буде готове, почнуть встановлювати необхідні меблі та техніку. На це з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. По коштам там питань немає, тобто кошти всі, це теж, до речі, частина коштів з фонду регіонального розвитку. Завчасно перераховується відповідно підряднику генеральному. На відміну від попередніх років, ефективно працює система державного казначейства, і це дає можливість виконувати всі наші зобов'язання перед підрядними установами, організаціями, перед постачальниками. І це має дуже важливе значення. Тому, да, що, це правда. Тому що ми повинні повернути довіру до капітальних видатків державних. Зараз кипить робота і навколо самого садочку. Забудовники займаються благоустроєм території. Ще будуть бесідки, будуть площадки дитячі, будуть площадки там зі спеціальним покриттям. Все, основна плитка і асфальт. Щоправда, підрядники дещо вибили з графіку, за що отримали наганяй від керівництва міста. У вас написано благоустрій території, влаштування проїздів тротуарів. Ви повинні були зробити. Що то я не наблюдаю. Проїздів тротуарів. Як технологічно це впливає на роботу? А? Я розумію, штукатурка, бетон. Питає за тротуари, за брусчатку, за бордюри, за приїзди. Чуть-чуть не могли б виїжджати. Не могли. Тут були погодні умови, да, зараз підсохло, зараз за цю неділю. У вас перша декада грудня, встановлення малих архітектурних форм. Ось покажіть. Де? Садочку вже присвоїли номер 11 і назвали країною мрій. Його відвідуватимуть 190 дітей. Із його появою черга у десятки міста зменшиться. У заклад влаштують, зокрема, 120 маленьких вінничан з мікрорайону Вишенька. Напрямок країни мрій – художньо-естетичний. Це і творче мистецтво, це будуть і ручками робити, танцювати, буде хореографічний, буде фотостудія, де будуть дітки вчитися, як правильно фотографувати, анімація, де будуть робити мультфільми самі для себе цікаві. До 25 грудня країну мрії мають здати в експлуатацію. Також у 2015-му відкриють ще 3 додаткові групи в діючих дитсадочках номер 37 та 46. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».